Доброго вечора. Телеканал НТК продовжує свою роботу традиційно щосереди. Після подій дня в ефірі програма «Про все, крім політики». Якщо є питання чи думки, телефонуйте 38 000, адже ми працюємо у прямому ефірі. Так само свої відгуки можете написати на електронну пошту, адреса час від часу з'являтиметься на екрані. І ласкаво прошу на сайт програми, там ми поспілкуємося, або ж ви зможете переглянути попередні ефіри. А тепер до теми сьогоднішньої. Напевно, кожен з нас чув про сироїдіння. Але багато хто ставиться до такого режиму харчування з великою часткою підозри. Таке ставлення зумовлене традиціями в харчуванні нашої країни. Для більшості людей їжа є самоціллю. Тобто їдять люди лише тому, що цей процес їм приносить моральне задоволення, а не тому, що хочуть себе добре відчувати і бути здоровими. Тому для таких людей в стравах головне смак, а не користь. Це і є основною причиною непорозуміння користі сироїдіння. Шелтон, відомий дієтолог, заявляє, що люди, які віддають перевагу вареним стравам, залишаються живі лише тому, що все одно в їх раціоні десь колись зустрічаються живі продукти – овочі, фрукти, горіхи, соки і таке подібне. Тільки завдяки цим продуктам організм отримує потрібну кількість поживних речовин. Філософія сироїдіння полягає в тому, що, вживаючи в їжу продукти без термічної обробки, ми отримуємо максимальну кількість корисних і поживних речовин. Чи варто змінювати свій раціон харчування і повністю переходити на сироїдіння, кожен повинен вирішувати самостійно. Рішення має бути обдуманим, а рівень свого здоров'я – тверезо оціненим. Нерідко негативне ставлення до такого виду харчування складається на прикладі досвіду людей, які халатно віднеслися до оцінки свого здоров'я і необдумано вирішили стати сироїдами. В результаті таке харчування викликало лише загострення захворювань. Є ще один цікавий аспект сироїдіння. Нерідко ті, хто хотів усього лише очистити організм і скинути зайву вагу, підсідають на цю систему, бо звикають до вражаючого відчуття легкості і вже не можуть зупинитися. Для них сироїдіння перетворюється на свого роду культ. Але сироїдам не просто ужитися в світі звичних соціальних умовностей. Їм стає нецікаво проводити час у компаніях друзів, наприклад, на шашликах або у ресторанах. Їжу як плотське задоволення ці люди сприймають уже не тільки смаковими рецепторами мови, а всім тілом. Чи корисне сироїдіння для організму людини? Або може завдати йому шкоди? У спробі відповісти на це питання згадується приказка, що одному добре, іншому – смерть. Безумовно, сироїдіння приносить користь і здатне відновити здоров'я людини. Але все залежить від самої людини. Чи потрібно це йому? Ось це запитання ми поставимо гості сьогоднішньої програми Ірині Сервачовій, котра віднедавна спробувала на собі метод сироїдіння. Пані Ірино, доброго вечора. Доброго вечора. Я рада вітати вас у сьогоднішній програмі і дуже дякую, що ви погодилися взяти участь. Отож, сироїдіння як метод, як філософія, як режим харчування. Що це таке? І чим він відрізняється від вегетаріанства і якихось там монодієт? У мене він асоціюється чомусь з вегетаріанством. Сироїдіння – це процес духовний, філософський. Підходити до нього треба з чистими помислами, з величезним бажанням, з розумінням. Тому що дехто вважає, що сироїдіння – це відмова від їди. От. Це схоже на дієту. Тобто дієта – це не сироїдіння, це зовсім різні речі. Сироїдіння – це коли ти свідомо розумієш, що у справжній живій їжі твоє здоров'я. І одного разу, одного дня може статись таке, щось таке переміниться в голові. От станеться так, і ти відчуваєш, що ти готова сироїдити. Так сталося зі мною. Я ніколи не чула про сироїдіння до того часу, але я пробувала голодування, я знайома з вегетаріанством, і до сироїдіння я йшла 1,5 року, щоб попробувати цей процес і втілити в своє життя. Що стало причиною, я запитаю згодом, а і все ж таки ще про вегетаріанство зачепимо. От воно ближче схоже до вегетаріанства, ніж до дієт? Чи вегетаріанство – це вже зовсім інша річ? Як на мене, вегетаріанство – це перший щабель для сироїдіння. Це перший крок, це дуже важливий крок. Я вважаю, цей крок потрібно зробити кожній людині. На даний момент в світі 9% вегетаріанців всього на землі. Це дуже великий відсоток, насправді. Я дуже рада, що людям приходить таке розуміння, бо я для себе вибрала позицію в житті. Я не хочу бути шкідником. Я не хочу, щоб через мене страждали тварини. І я вважаю, що вони знаходяться на нашому рівні, вони мають емоції, почуття.
Напевно, в них є бажання, і я не хочу перешкоджати їхньому розвитку, їхньому життю. Тому людина, яка є тварин, вона несе таку своєрідну карму за те, що вона сприяє вбивству цих тварин. І перший крок до середіння – це, звичайно, насправді, це можна сказати, що відмовитися від м'яса, усвідомити, що це приводить до смертності. І... Пані Ірино, а як же менталітет українства? Як же м'ясо смажене, яке з діда-прадіда їли в нашій державі, і це вважається в Україні, і це вважається нормальним явищем? Ваш погляд як? Ви вважаєте, що все має бути інакше? Навіть в Біблії можна знайти такі рядки, які м'ясоїди можуть переіначити і зробити, що в Біблії йдеться про вбивство тварин. Але давайте згадаємо. Традиції – це дуже цікаво, але є набагато цінніша книжка, та ж Біблія, в якій говориться найважливіша заповідь – не вбий. Чомусь ці заповіді не йдеться. Тварину, людину, просто не вбий. І цим, мені здається, що цим все сказано. Пані Ірино, у вас такий погляд, якщо, наприклад, я б одягнула зараз, скажімо так, шубу з натурального хутра, ви вилили б на мене фарбу? Ні, ні в якому разі, я не буду вважати. Ви не засуджуєте я таких людей? Я засуджувати вас не буду, це є ваш вибір. Головне, щоб він був свідомий. Я для того тут, щоб донести інформацію, кожна людина буде робити висновки собі сама. Але так само, звичайно, носити шкіру, взуття, шуби. І це дуже велика карма. І я не раджу, просто не раджу стикатися з такою ситуацією в житті, коли ви раптово захворієте і потім будете дивуватися, чому так сталося. Для мене не було б нічого дивного. А отож, шановні глядачі, я хочу сказати, що сьогодні ми в своїй програмі не рекомендуємо нічого, не нав'язуємо, не радимо. Ми просто тільки даємо інформацію, що ж таке сироїдіння. Так само зачепимо трішки спосіб харчування, таке як вегетаріанство. І гість у студії, пані Ірина Сервачова, котра віднедавна взагалі спробувала сироїдити у своєму житті. А якщо у вас є запитання до пані Ірини, будь ласка, 38 000, вона все вам розкаже і роз'яснить. Про м'ясо я зрозуміла. Категоричне табу, як у вегетаріанства, так і у сироїді. А от риба. Як відноситеся ви до риби і взагалі відноситься ваша методика до риби? Я особисто, я рік тільки вегетаріанець, я так дуже розказую про це. Я тільки рік вегетаріанець, мої друзі вегетаріанці вже 15 років. Але я вибрала... От я кажу, в мене так це склалось, прийшло розуміння, я не хочу бути шкідником, я більше не буду їсти м'ясо, я впевнена 100% в цьому. Ось. А на рахунок риби, я теж себе захищала, своє бажання їсти м'ясо, тому що для мене це було нормально колись. І я казала, риба, вона ж не має інтелекту. Я бачила страждання тварин і в інтернеті, і на бойні, як страждають корови, коли їх убивають, як страждають свинки, як коровки плачуть і... Мені було боляче за них, я пережила це, я відчула цей біль, я не хочу, щоб він більше повторювався. А я думала, що риба вона ж не має такого мозку, там, вона не керована така, здається, але це насправді не так. Риба теж свідома, теж на своєму рівні вона свідома, їй даний розум. І я півроку їла рибу, захищала себе тим, що риба, можливо, не розуміє смерті. Але я подивилась, в яких умовах наживу великі риби, наприклад, їх наживу розрізають і вибирають з них бабіх. І я думаю, що вони переживають не менший шок, ніж та ж сама корівка, коли її струмом вдаряють, там вбивають молотком між роги. Я думаю, не менший страх переживає риба. Тому це також процес, який... Зрозумів, ваш погляд зрозумів з цього питання. Як бути з яйцями? З них також народжується курчатка? Так, яйця теж. Яйця це процес народження, це Боже створіння. І я особисто не вживаю яйця. І ми не можемо гадати, з якого яйця мало получитись курчатко, з якого могло не получитися курчатко, не народитися. Тому краще не їсти жодного яйця. І... Але разом з тим ми маємо дозвіл їх варити, висвячувати, малювати з них крашанки і на Великдень застосовувати цей атрибут як основний, як основна страва до це столу. Це всього-навсього традиція. Так як їсти сало, це просто традиція. А відчути, піти за покликом своїм зсередини, мені здається, якщо кожна людина хоч на хвилинку задумається, чи вона... Готова
вбити сама тварину, сама, я перепрошую, здерти шкіру, розчленувати, повибирати все зсередини, всі нутрощі. Я думаю, що дуже мало людей насправді зможуть потім їсти цю тварину. Зрозуміла. Як тоді бути з нашим таким так само традиційним продуктом картоплею? Якщо вегетаріанці, можливо, ще її їдять, то сироїди, які її мають їсти, це ж без цього вже хліб, картопля, другий хліб. Я особисто стикнулася з справою, що я пробувала сиру картоплю. Мені особисто вона не пасує, тому я її не вживаю. Але взагалі сироїди їдять картоплю досить успішно. Вони просто її нарізають ломтиками, навіть роблять гарний салат з помідорами, з огірками, з картоплею. Їдять як в салаті. Просто дрібними ломтиками, щоб не було чути, бо там дуже багато крохмалю. Повірте, з часом, коли ти їш велику кількість фруктів, в тебе нема навіть потреби в такій кількості крохмалю. Вам, не знаю, може ви ж не знаєте, ми колись, коли маленькими були, хотіли трішки сачканути з школи, з навчання, і їли картоплю, натирали, з'їдали картоплю. Якщо ти там з'їш одну чи дві, вже зараз не пригадаю, не буду такий майстер-клас казати, то температура піднімалася. І ми вже мали нагоду сачканути. Якщо б ви з'їли на протязі тижня, то нічого не було. А зараз просто дає. Це така реакція. Медики нам пояснять, чому. Це якраз про те говорить, що ми не привикли їсти сире. Повноцінно, і тому таке. Організм не пристосований. Давайте тоді трішки відкривайте таємницю. Рік тому стали вегетаріанцем, трішки кілька місяців тому стали сироїдом. Чому? Що сталося в родині, чи що сталося в організмі, чи щось, що можливо, нам розкажіть? Звичайно, для такого кроку потрібен поштовх. Моїм поштовхом стало, мабуть, ще в школі, те, що я завжди хворіла гастритом. Я періодично брала антибіотики, я лікувалася. Для мене таблетки – це було як піти поїсти, так само для мене було вживати таблетки. І я тільки могла залікувати його тимчасово, періодично. Потім знову повертався гастрит, знову підвищена кислотність. І все почалося з того, що я, мої друзі, вони не вегетаріанці і навіть не сироїди, але вони вже теж над цим працюють. Я рада, що я змогла трошки їм це прив'язати. Вони мені порадили, ти поголодай. Я думаю, ну як це так? Любий медик скаже, ти божевільна, як поголодає? Тому що коли в тебе в шлунку є кислота, і ти голодаєш, по суті, теоретично, шлунок сам себе їсть. Якщо ти навпаки наїдаєшся, так як мені радили лікарі, то в мене була така кислотність підвищена, що я не могла після їди, я мусила там ще заїдати чимось таким, наприклад, горіхами або чимось таким, щоб у мене ізжога. Так? Печія. Печія прийшла. Тобто, я думала, це ж божевілля. А це тушковане, таке все акуратне, терте, перетерте, нічого так само не дало? Тимчасово, це було тимчасове явище. А вони мені порадили, а ти пий багато води, багато, скільки хочеться, або чаю зеленого. І вода блокує всі ці кислоти, все, що є в желудку. І я, перепрошую, стабільно ходила в туалет, і я багато пила. Дуже багато пила. Скільки хотіла, стільки пила. Я ходила там, ми навіть ходила з подружками в кафе. Я брала з собою в пляшечку чай зелений, заварений вдома. І пила просто в кафе свій чай, приготовлений. І на протязі 9 днів, перший мій експеримент, це було 3 дні. Через 2 тижні я повторила 9 днів. Я вже відчула в собі силу, я голодала 9 днів. І я скажу вам, за останні 2 роки поняття гастриту, кислотності мені не знайоме взагалі. Проблем зі шлунком я не маю. І це був перший поштовх, це голодання, так сталося в мене в житті. Потім вегетаріанство прийшло завдяки цим моїм друзям, що вже 15 років займається вегетаріанством. Це коломияни? Так, коломияни. Це наш знаменитий фотограф Василь Іваночко. Передаємо вітання. Я дуже поважаю його сім'ю, і я дуже вдячна, що завдяки йому я стала на цей шлях. Я пішла далі, і саме завдяки, спілкуючись з ними, проводячи час з його сім'єю, я зрозуміла, що це правильний вибір. Я довго опиралася, я півроку не могла про це думати, вегетаріанство, це неможливо, я привикла до м'яса. До речі, признаюсь чесно, зараз чуючи запах м'яса, я так пару секунд такий в голові, такий в мозку такий... Рух такий незрозумілий, що я пам'ятаю, що мій мозок ще не забув запах м'яса. Але коли я вже почала займатися сироїдженням, то... запах в позитивному, чи вам, може, неприємно від цього запаху? Ні. В позитивному? Позитивному. Я пам'ятаю, мій мозок пам'ятає, що це м'ясо, що це їжа була моя. Зрозуміло. Там досить часто. І?
І тепер, уже коли я зайнялася рідженням, то я вже забула, взагалі забула цей запах м'яса, вже тепер можу сказати. Ось, а відносно сироїдження, сталася така ситуація, я потрапила в дуже гарні умови, я поїхала на море з друзями відпочивати, ми потрапили в сім'ю сироїдів, жили разом з ними, і всі були готові попробувати сироїдження. Чому мені не попробувати? Перших 3 дні я там, як чесно, опиралася, я думаю, це неможливо, це дурня, для чого це потрібно? У мене було дуже багато запитань до них, я їх засипала питаннями. Вони мені казали, все, що ти знаєш про білки, жири, це все наука, вона дуже важлива. Але прислухайся до себе, прислухайся всередину свою. І ти відчуєш, чи ти хочеш цього, чи ти можеш це. Бо є люди, яким це здається складно. Для мене сироїдження набагато легше сталося, в такий шлях легше я вступила, ніж на вегетаріанство, набагато швидше. Мені дуже сподобалося. Я впевнена, що в фруктах і в овочах є все, що потрібно, всі мікроелементи. І зараз на зиму я почала підключати більше горіхи, мені хочеться трошки важчої їжі, бо тому що мало зараз фруктів. Жирів треба запасти на зиму, то так, для організму. Мені хочеться більше горішків різного виду, я їм горішки кешю, арахіс – мої улюблені горішки. Я дуже рада, що в нашому місті є можливість купляти сирі горіхи. А не є це дороге задоволення? От мене це так само питання цікавить. Чи реально себе фінансово забезпечити, щоб повністю сироїдити? Трішки є. Але якщо взяти харчування, раціон кожної людини щодня, то я думаю, що мій раціон не набагато вищий. Можливо, навіть в деякі дні, коли я можу з'їсти 5 яблучок, мені цього достатньо, то я думаю, що я економлю. Я не кожного дня хочу їсти багато, там багато різних фруктів. Зараз почалися період апельсинок і мандарин. Я з'їдаю 6 мандаринок в день. Це вся їжа? Так, 6 мандаринок в день і там 4 горішка і ложку меду. Я можу. А зараз ви сказали, що останні дні ви взагалі на голодуванні, так? Так, є такі періоди, що потребує організм? Я відчула резерви здоров'я, запас здоров'я в мене відкрилося. Я зараз маю дуже багато робіт, я себе хочу в чомусь втілювати. І я, як сказати російською мовою, пренебрегла своїм здоров'ям і вирішила, що я вже можу повністю все робити, що хочу. Я вийшла з сауни і не поберегла себе. Я вийшла на холодну погоду, без головного убору. І так сталося, що в мене з'явився насморк. Останні місяці я себе дуже прекрасно почувала, але це я сама себе протяг до такого довела. Протяг – це така довела. Річ, що так, я сама тут не врятуєш. Довела, і він в мене не проходить насморок. І я знаю, що найкращий метод – це голодання, треба якусь кардинальну зміну. І я на 3-4 дня, оце в другий день, я планую поголодати, щоб я розпрощалася з насморком, щоб мій організм очистився, і я не хочу більше про нього згадувати цієї зими. Голодом лікуєте практично такі серйозні хвороби. Так, стрес дає організму? Так, потрібен стрес для організму, щоб організм розумів, що йому треба опиратися. І всі зараз, сили. Зараз мені, я сподіваюся, буде простіше, ніж колись голодування, тому що колись організм витрачав сили на перетравлення їжі, важкої їжі. На даний момент важкої їжі в мене не було повноцінних 3,5 місяці. В мене не було важкої їжі. Тобто, я думаю, що організм буде набагато легше. Всі сили, всі резерви, всі запаси кинути на те, щоб вилікувати мене від якоїсь невеличкої простуди. Там здоров'я і успіхів. Шановні глядачі, хочу нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 38 000. Говоримо про вегетаріанство, про сироїдіння. І гість студії пані Ірина Сервачова, котра знає і на собі використовує ці методи. Знаєте, хотіла протримати до кінця програми, але думаю, що наші глядачі будуть питатися, в них щось там на столі стоїть і розказують, і нічого не показують. Можливо, ми трішки забіжимо наперед і розкажемо, звичайно, щоб розказати, що таке сироїдіння, треба його трошки показати, щоб ви розуміли, що це звичайні продукти, які реально взагалі поставити у себе в хаті, поставити у себе на столі. І практично ми їх і їмо, тільки ще й додаємо м'яска, ковбаски і рибки. А це тільки ось цим харчується пані Ірина. Так? Розкажіть, це дуже красиво виглядає. Розкажіть, це ваш раціон харчування, так? Так, це мій раціон. Я дуже люблю помідори. Помідори, дуже мені шкода, що зараз їх все стає менше і менше. Я перестаю їм трішки довіряти, але я думаю, що силою думки, великим бажанням і любов'ю до цих помідорів я зможу змінити їхні хімічні якості. Тому отут є такий моїм раціоном, навіть таким прикрашеним. Це є
Це всередині є горіх перемелений в міксері, в блендері. Туди я додала трішки петрушки і рештки, які були від помідорки і перчик. Така начинка, яка всередині в помідорці. Вона така сироїдна, як на мене, дуже смачна. Будете бажанням, прошу скуштувати, тому що я зараз голодаю, я б з радістю. Тут, на цій. Перчик так само, звичайно, помили, почистили, їмо. Так, це зрозуміло. Перчик, справжні сироїди, справжні, до яких я прагну. Вони взагалі миють тільки овочі, фрукти. Вони нічого не нарізають, вони навіть не хочуть образити фрукт ножем. Вони їдять все тільки в помитому вигляді. Так, і навіть не те, що образити, я десь читала, що втрачається дуже багато корисних речовин, якщо за ножем, окислення і так далі, правда? Тут краса так само, це фруктовий наріз, бачимо. Тут я по своїй натурі дуже солодкоїжка, я дуже люблю солодке. І от я собі дозволила такий останніх декілька тижнів, я на обід їм трошки солодкого. Бо дуже хочеться, я собі дозволяю такого. От, і в моє солодке входить такий, в мій раціон входять теж це перемелений горішок. Тут є в мене різні, є мигдаль, є кешю і є звичайний грецький горіх. Додала меду, всерединку чорнослив. Це також раціон сироїда. Дуже важливий, тому що тут є солодке, все одно хочеться солодко. Ми і дівчатка. Глюкоза потрібна, так ми само. Дівчатка, і я солодкоїжки, дуже люблю. Солодкоїжки. Пані Ірино, зараз ми продовжимо розмову, тому що маємо на зв'язку глядача, який хоче, напевно, задати запитання. Так, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Добрий вечір. Будь ласка, ваше питання. Мене звати Світлана. Дуже приємно. Пані Іро, до вас таке запитання. Чи довго ви збираєтеся займатися сироїдженням? Дякуємо. Дякую. Займатися сироїдженням. Я перепрошую, не хочу вас виправляти, але займатися це можна займатися коханням. Сироїдження – це шлях, вибраний мною, це моя філософія, і я буду його підтримувати. Це спосіб життя, скажімо так. Це спосіб життя, і я, як то кажуть, з нього не злізу. Я не знаю, наскільки я буду повноцінним сироїдом, тобто чи я буду їсти так, як я розказувала, просто миті овочі, фрукти, не буду робити коктейлі. Я люблю дуже коктейлі, я змішую різні фрукти і роблю з них, наприклад, яблуко, грушку, і роблю з них коктейлі такі, без молока, без нічого. Мені дуже вони подобаються, вони смачні, але справжній сироїд, мабуть, мені скаже, що я неправильно це роблю. Треба їсти, треба помити, не різати, а просто ламати, кусати. Так, кусати. Я вибрала цей шлях, я буду ним рухатися однозначно. От якраз цей шлях, питаюся, як сприйняли рідні, і як ви себе почуваєте в гостях? Дійсно, чи так, як я казала при вступі, що специфічно поглядають, і одна тема сироїдіння за столом, напевно, тоді, так? Як рідні сприйняли? Батьки були здивовані, вони не вірили. Я була в гостях в Москві, теж моя родина, і вони думали, що я жартую. Я там не навчила, я там їла сирі кабачки. І це для них було шоком найбільшим. Мати моя прийняла це. Вона, звичайно, там ще мені говорить, там, то варене з'їш, але я все кажу, мама, і ми цю тему закриваємо. Мама завжди зрозуміє в результаті. А мені от на рахунок того, як ставляться інші люди, то я скажу чесно, найважче було, коли я вегетаріанкою ставала. Я була в таких компаніях, до яких я відчувала дуже тиск. І на відміну від того, як я ставлюсь до м'ясоїдних людей, я не засуджую. А мене чомусь завжди намагалися, як то скажуть, нас пресувати. Пані Ірино, зараз ми продовжимо цю тему і дізнаємося, що ж наш наступний телеглядач хоче сказати, щось доброго чи щось поганого. Сподіваємося, все буде добре, так? Доброго вечора. Алло. Будь ласка, ваше питання. Доброго вечора. Доброго вечора. Мене звати також Світлана. Приємно. Така гарна дівчинка і кортить також зайнятися сироїдством. Зацікавили. Прошу побільше розкажіть, що ще можна їсти. Це перше питання. А друге, чай – це ж варена вода. Я знаю, що варена вода – це вже не є жива. Ви не повірите, але я відкрию маленьку таємницю, що ми зазвичай чай чи каву п'ємо з гостями сьогоднішньої програми, але сьогодні ми в такі гарні наші чашки налили води, тому що дійсно пані Іринка наша не п'є варену воду, вона п'є сиру воду. Але я вибачаюсь, вона розказувала, що вона п'є зелений чайочок. Угу. Ну, дякуємо. Зараз я дякую. Дякуємо. На здоров'я. Пані Ірина, промочіть горло і...
Дякую. По-перше, відповім на питання, що можна їсти. Так. Можна їсти все, що хочеться, лише би воно було живим. Щоб будь-які фрукти, будь-які овочі, гриби. Пробуйте гриби, експериментуйте, не бійтеся. Гриби дуже смачні. Я вже для себе визначила, які овочі я не можу їсти. Наприклад, це буряк сирий. Я не можу його їсти, він мені не смакує. Редька теж, вона дуже така насичена. Мені вистачає смаку фруктів, що редька для мене вже така дуже сильна. Так, вона і для шлунка важка, навіть, правда? Пече трохи. Так, так. Вона, в мене реакція дуже з нею така несподівана, я не їм її. Треба пробувати те, що хочеться. Мені повезло, що я попала в такий період, почала сироїдити, коли були персики і виноград, це була моя улюблена їжа. І до сироїдження, тому я дуже рада, що я той період такий, переломний період, коли сумніваєшся, будеш їсти, не зможеш їсти, хочеш, себе слухаєш всередині, то я визначилася з цими фруктами зразу, тому що я їх любила і до того. А на рахунок чаю, так, я згідна на 100%, справжній сироїд, він не буде пити гарячого запареного чаю. Але є одне маленьке таке «но», яке стосується мене. Я купляю чаї гірські, зібрані з полонин. Трава, так як і спеції, несе своєрідну енергетику і енергію. І я не думаю, що кип'ячена вода може вбити те все, що те все сонечко, те все тепло, і те всю мудрість, яку набрала трава. Якщо залити, а неможливо не варити там довший час, так, головне... воно може навіть активізує навпаки деякі властивості трави, так? Так. А зазвичай вода, так, основний? Так, основна моя... Так, це вода і, звичайно, фреші. Угу, це, фреші, що ви кажете, поки що готуєте, люблю. Саме улюблене. Це... Найбільш улюблене. Так. А взагалі, ще якщо до напоїв ми торкнулися, це тільки два види, які пропагує сироїдіння, це вода і соки. Так? Так? Більше так, такого так, нічого. Так. Звичайно ж, тоді торкнулися, ви казали, спеції, сіль, спеції, цукор, алкоголь, скажімо так, десь якийсь. Ні. Звичайно, ні. При такому способі харчування алкоголь треба виключити взагалі. Я чесно признаюся, на протязі цього часу я, можливо, випила, я думаю, грам 200 вина я випила за період, за 3,5 місяці оцих. Я випила стільки вина, і я впевнена, що я скорочу, і цього більше не буде повторюватися. Ну, це можна сказати, що це саме живий продукт, він не знищений. Ні, процес бродіння немає потреби. Не потребує. Все, що в нас потрібно, все буде відбуватися отут. Так, шлуночку. Зрозуміло. Все, що потрібно нашому організму. А сіль, спеції, цукор? Сіль, спеції. Спеції я даю інколи до салатів, помідорів, огірків можу додавати спеції. Але сіль ніколи не вживаю, немає потреби такої. Жодного разу не вживала сіль, дуже легко мені. У мене також проблеми були з хребтом. Я стикалася з солі, у мене були в організмі, і я думаю, що... Я справилася з цим завдяки тому, що я зараз не їла сіль. Угу. Цукор ви замінюєте, я так розумію, медом, так? Так, медом. Цукор медом замінюю. А я хочу ще так само згадати, що я, наприклад, пробувала їсти, бо мені так само більш прийнятливо без солі продукти їсти, лимоном. Салати будь-які, якщо з лимоном збризкувати практично так, сіль, вони так. В овоч віддає тоді свою сіль, і дуже смачно тоді ця страва так. Вдається. Про мед розкажіть, будь ласка, ви його ложками, з водичкою, як? З фруктами? Найбільше задоволення – це горіхи з медом, мед з горіхами. Це найбільше. От якщо я так перемелю, от це є справжній приклад мого десерту. Це є горіхи перемелені з медом. Найсмачніше. Ну, інколи буває, що там вибігаю з дому, не маю часу поїсти, інколи забуваю поїсти. Немає на щось часу, ложку меду. І пішла доганяти газельку. Зрозуміло. Продовжимо тему після того, як поспілкуємося ще з одним глядачем. Доброго вечора. Ми вас слухаємо, ви в ефірі. Добрий вечір. Доброго вечора. Шановна студія, я до гості вашої. Будь ласка. Таке питання. Я її хочу розчарувати, трошечки філософії. Вона говорить, що вона вживає мед, а перед цим вона говорила, що вона навіть яєчка не вживає, тому що там цыплятка і так далі, і так далі. Але вона повинна знати, що пасічник, коли бере мед, значить, він буває сотні, а може й тисячі личинок, живих личинок. Інакше мед взяти неможливо. Як вона мені на цю філософію відповідь дасть? Дуже далеко, дуже глибоко. Я вам скажу на цю філософію.
Я не стикалася з таким, і я ніколи не чула, щоб сироїди про це говорили. Але насправді курочка несе яйця для того, щоб народилося потомство. Бджілки – така праця. Це праця бджілки, можливо, це експлуатація, можливо, це теж невірно. Але порівняно з усіма іншими земними гріхами, я думаю, що це не так страшно їсти мед. Дякуємо за відповідь. Нас нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, говоримо про такий незвичний метод харчування сироїдіння і говоримо безпосередньо з людиною, котра спробувала на собі такий режим харчування в Коломиї. Повірте мені, напевно, пані Ірина одна поки що. Пані Ірино, до речі, ви цікавилися. Я знаю, що в Коломийському районі є ще один такий чоловік. Ми його просили до нас на програму. Я особисто хотіла поспілкуватися з цією людиною. На жаль, він з скромності не захотів, не виявив таке бажання. Ми передаємо йому вітання. Якщо буде мати нагоду, хай з пані Іриною поспілкується обов'язково. Дуже буду рада з ним поспілкуватися. Поділитися досвідом. Я вам скажу, що я вдячна за попередній ефір, тому що я змогла знайти людину, одну, ага, знайшли в нашому районі. Це не той мужчина, про якого говорити, це хлопчина. Він теж сироїд, він просив, щоб я не називала його імені. Я тільки скажу, що він з того мальчика. Я захоплююсь ним, тому що він набагато далі, він сироїдить вже дуже давно і знає багато інформації, він знає научну інформацію, яка мене, вибачайте, не цікавить. Я йду по відчуттю, я відчуваю, що мені добре, що мені так зручно, що я щаслива, що мені комфортно. Я не знаю ніяких медичних, не можу навести прикладів. Він би зміг все розказати. Він все вміє розкласти по поличках, все пояснити, чому так, чому так, чому так. Бачите, як цікаво, бо яких багато людей цікаво живе на наших теренах, в наших краях. І ми не всіх ще знаємо. Маємо на зв'язку глядача, котрий, напевно, так само хоче щось у нас запитати. Будь ласка, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Доброго вечора. Ірина, я хотіла вас запитати. У вас такий спосіб життя, яким дуже мало людей. І я хотіла запитати, чи це не перешкоджає вашому особистому життю? Чи ви заміжня, чи, можливо, у вас є друга половинка? І чи це взагалі не перешкоджає вашому особистому життю? Дякую. Я думаю, що важко знайти майбутнього чоловіка, щоб мав такий спосіб життя, як от ви. Дякуємо, дякуємо, цікаво. Дякую за запитання. Розкажу вам свою душевну біль, ще досить свіжу. Так, я розійшлася своїм хлопцем, тому що ми з ним піднімали питання не сироїдження, звичайно, всього-навсього вегетаріанства, і я йому дала зрозуміти, я хочу, щоб мої діти, майбутні діти були здорові, і щоб вони були щасливі, і щоб ми цьому сприяли з ним. На жаль, він вибрав шлях м'яса, і я не готова жертвувати собою заради того, щоб врятувати його. Я хочу повноцінного життя. Мені потрібна тільки одна людина. Я впевнена, що прийде час, і я зустріну ту людину. Слухайте, дуже серйозний вибір. Все ж таки пожертвували коханням заради своїх принципів. Так, можна це сказати, були дуже так? сильні почуття. І на даний момент я ще в думках з ними. В думках з ними. Але все зміниться. Хочеться, знаєте, що мені побажати? Що він подивиться сьогоднішню нашу програму, і він може все ж таки переосмислить своє життя і зрозуміє, що пані Ірина дуже чарівна дівчина і в перспективі дуже хороша мати, напевно. Дякую. Успіхів вам бажаємо. Давайте, такий момент мене цікавить. От коли людина очищується, взагалі переходить на голодування, наскільки я знаю, треба організм від шлаків, від того всього лишнього очистити. Чи так, чи якщо хтось зацікавився, хоче розпочати такий метод, перший крок – просто перестати їсти, чи треба все ж таки, чи організм сам виведе потім з часу? Я розкажу, як було в мене. Взагалі всі лікарі говорять, що треба робити клізми, тому що спосіб очищення, ну, як на мене, це не дуже природні. Я думаю, якщо прислуховувати до свого організму, він сам справиться з тим. Було особисто в мене. При першому голоданні в мене не було ніяких висипок. Теоретично мало би бути. Мала би бути висипка, мала би бути навіть якісь там прищі на шкірі, тому що організм очищався. У мене нічого цього не було. Я регулярно ходила в туалет. І, ну, не знаю, я не стикалася з проблемою при голоданні, ні при сироїдженні, ні з якими реакціями. Хоча є такі люди, в яких хвороби навпаки загострюються. Сироїдження приводить до того, що хвороба спочатку загострюється, але потрібен витримати певний період часу, і ви побачите результат. Я вам обіцяю. Дякуємо. Наступне запитання від шановних глядачів. Будь ласка, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Добрий вечір. Для початку бажаю, щоб у Іри був більше, як один однодумець. Дякую. Дуже захоплена ефіром. І ще одне запитання. Чи не плануєте ви створити клуб сироїдів? Тому що, як то кажуть, разом добре і тата бити, разом буде легше. Дякую, шановна телеглядачка. Дякую за запитання.
Ну, я почну з того, що, як на мене, таку інформацію почути, я була готова в своїх 24 роки, я була готова почути. Чи готові почути, коли ми не таку інформацію? Я не знаю. Я буду бачити результат. Мені хочеться людей, зустріти таких людей, які не бояться. Головне, не боятися. Я буду допомагати, якщо буде бажання. Навіть в телефонному режимі. Стати максимально щасливими. Отож, якщо хтось зацікавиться, ви дозволяєте давати свій мобільний телефон. Звичайно. Якщо вам буде цікаво такий метод сироїдіння, вегетаріанства, дізнатися щось більше, на практиці дізнатися, то в нас в студії є ці координати пані Ірини, і ми будемо вам їх давати при потребі. Говоримо про сироїдіння, телефон ефіру 38 000. Скажіть, будь ласка, чи при сироїдінні потрібен ідеальний режим харчування? Ви кажете, що все ж таки десь як нема коли, то нема коли, забуваєте. Чи все ж таки бажано дотримуватися того 3 рази там, чи 5 разів харчуватися, навіть фруктами, овочами? Я скажу вам про результат сироїдіння, який насправді фінал цього процесу. Людина забуває поїсти, і вона цілий день живе без їжі, повноцінно без їжі живе. З великим потенціалом, дуже багато сили є такої, що не розумієш, звідки вона береться. Бо організм насправді не працює над тим, щоб перетравлювати їжу, тому береться така сила. Незрозуміла, необ'яснима для мене. І результат от сироїдіння – людина забуває поїсти, вона про це не думає. Їда не стає основою життя. Тому про якийсь режим говорити, це ні, немає. Треба слухати режиму. Організм, що він хоче. То те, що хочеться їсти. Так, так. Скажіть, будь ласка, якщо не таємниця, скільки ви важили до того, коли спробували такі кардинальні режими харчування, і скільки зараз? Тому що ви надзвичайно струнка і дуже гарно виглядаєте. Дякую, нагадали про мою фігуру. Для мене це завжди було проблемою. Я завжди хотіла похудати. Я мордувалася якимись дієтами ще раніше. Але це все не допомагало, це все було тимчасово. Зараз я вже прийняла себе. А починалося все так. Моя вага була 49 кілограм, коли я була... Не, і це мені здавалося, що це не добра вага. Так, це було. Коли я почала сироїдити, вага різко впала. Я важила 44. Я себе прекрасно почувала. Це за який період десь приблизно? Зараз кажу. Місяць? Ні, мабуть, навіть 2 тижні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. За 2 тижні. Нічого собі. Так, і батьки хвилювалися, друзі мені там, подивись на себе. Ну, крім того, що в мене одяг був дуже дивно на мені стояв, то більше ніяких процесів негативних вже, може, не відбувалося. Може, і не стояв, може, трішки висів, правда? Ніяких негативних процесів не відбувалося взагалі, крім того, що одяг. Я себе добре почувала. І от десь до місяця, оце 44 я протримала, місяць, можливо, трошки більше. Коли я дозволила собі час від часу їсти більше солодкого, тоді я почала набирати вагу. І зараз я важу 48 кілограм. Це влаштовує, задовільняє? Я вже не думаю про фігуру. Та це насправді точно. Я себе вже прийняла, і вже... я не хочу зважати на це увагу. Я прийняла себе. І така середіння приводить до втрати ваги, це однозначно. І треба дійти до того бар'єру. Але від того, що помирають від середіння, я не чула ніколи таких випадків. Я спілкуюся з сироїдами по інтернету. Я бачила сім'ю сироїдів. Я бачила сім'ю сироїдів, де чоловік з дружиною, вони сироїди 12 років. У них народжені дітки, хлопчик і дівчинка. Дівчинці років 5, хлопчику 3. І діти народжені без куска м'яса, без вареної їжі. І вони ззовні набагато... Повноцінні. Єдине, що вони так мені перевернулися, вони такі худорляві виглядають. Але не факт, що ми не маємо бути худорляві теж. Зрозуміло. Є глядач знову на зв'язку, напевно, тема зацікавила наших глядачів. Будь ласка. Прошу. Доброго можете... вечора, добрий шановні вечір. Панянки. Добрий вечір. Доброго вечора. Мені трішечки стало шкода, що ласкава панночка втратила друга. Хочу порадити знайти у собі друга книгу. Прочитайте, будь ласка, роман російського письменника Володимир Мегре «Анастасія». Будете здивовані. Дякую. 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 Мені мої друзі давно порадили почитати цю книжку. Зараз я зайнялася настільки сироїдженням, що приділяю час, коли є хвилинка, чи там в інтернеті якесь цікаве відео пошукати, чи якийсь рецептик новий, там щось нового цікавого скуштувати, що якось немає часу ще на духовний розвиток. Але одне з іншим пов'язане, і
Обов'язково прочитаю, дякую. Скажіть, ну, ми згадали, що ми говорили про це, що білок – це необхідно для організму. Знаємо, що вегетаріанці забезпечують бобовими, так? Так. Як ви забезпечуєте себе білком? Чи то вже стає організм на якийсь там рівень, що вже якось не треба, чи треба, я вже не знаю, як насправді. Я ще раз перепрошую, не знаю научної точки зору, але так як я говорила з хлопцем Стовмачиком, з новим сироїдом, моїм другом, він мені сказав такі слова. Організм з часом синтезує білок сам. Якось це так приблизно звучить. Ага. Тобто організм сам знає, що йому потрібно. Якщо люди могли так прожити 12 років, то чому не вірити в це? Uh-huh. Я вірю. А на рахунок таких якихось ще інших, крім білка, речовин різних, то горіхи. Горіхи. Якщо є потреба горіхи, більше можна збільшити дозу, якщо відчуваєте якусь там втому. Хоча, як на мене, я горіхами не наїдаюсь. Я наїдаю саме фруктами, саме овочами. Мені хочеться їх найбільше. Якщо нас дивиться Товмачик, подзвоніть до того хлопця, котрий їсть все сире, ви маєте знати. Хай до нас подзвонить. Знаєте, як нам буде приємно і цікаво зараз почути його по телефону? Ми заговорили, є дзвінок, підказують мені, так? Є дзвінок, будь ласка, шановний телеглядач, на зв'язку. Будь ласка, задавайте своє запитання. Ми вас чуємо, ви нас. Алло? Алло. Так, будь ласка. Ви в ефірі. Добрий вечір. Чуємо. Добрий вечір. Взагалі, яка ваша, чим ви працюєте? Ага, зрозуміло. Чи не заважає вам, можливо, в роботі, в навчанні, яким ви працюєте, де ви навчаєтеся, такий метод вашого харчування, берете з собою якісь перекуси, може? Дякую. Я скажу так, що коли я починала сироїдити, то мені завжди не вистачало фруктів. Я з собою набирала фруктів, багато носила в сумку. Я люблю ходити в гори, там брала в гори багато фруктів, боялася, чи я там витримаю, зможу. Спочатку була така недовіра в мене. Але з часом я побачила, що мені фрукти дають стільки енергії. Може, через те, що організм працює над чимось іншим, але не над перетравленням їжі. Тому я на даний момент я працюю на 4 роботах. Я склала свій графік так, щоб я робила тільки те, що я хочу, щоб я отримала задоволення від своїх робіт. Можливо, тому в мене ще більше з'являються сили, і це зв'язано, можливо, не тільки з сироїдженням, але думаю, що в першу чергу саме тому. Пані Ірина, ви надзвичайно завидна наречена. Працюєте на 4 роботах, їсте півзернятка та ще й сирого. Я це жарт, не ображайтеся. Прошу сказати, ви кажете овочі, фрукти, зараз зима. Ви не так само сказали, що не дуже довіряєте цим овочам, фруктам. Люди деякі мають в селах можливість їсти своє натуральне. Як ви будете виходити з ситуації? І перспективи, які у вас, плани, можливо, якісь з цього приводу? Ну, це єдина проблема, яка стоїть на моєму шляху. Я кажу, в мене є село, в моїх батьків є хата там, але немає можливості поки що відновити. Не було можливості цього року. Ми не встигли цим зайнятися на другий рік. Ми відновимо город. Я вірю, мої батьки мені допоможуть. Чи я їм допоможу насправді? Ми відновимо город і я буду думати про парник. Вже мої друзі мені запропонували допомогу, щоб в них на городі, на такій території, де постійно хтось є, щоб міг доглядати, зробити парник. Але я вам розкажу історію, як живуть сироїди, з якими я познайомилася. У них є город, можливо, 800 городу в них, десь приблизно. Вони викопують ямки, закидають туди овочі, тобто насіння, закидають туди насіння, загортають вся їхня робота і потім тільки збирають врожай. Хіба якщо дуже посуха, вони живуть там, де літо сухе, то можливо вони ще підливають все. Насправді потрібно дозволити землі дати те, що вона хоче віддати. Дозволити землі, який врожай буде, на такому врожаї вони і живуть. І кожен рік, те, що земля втомлюється, це досить відносно, земля втомлюється. Коли її не обробляти, вона готова давати гарний врожай. І я бачила їхній врожай, я коли була, там помідори просто гігантські. Я таких не бачила навіть у нас в продажі. Бур'янах отак просто, бур'янах, це все бур'янах, разом з природою поєднано. Бур'янах, такі жовтенькі, такі симпатичні помідорки.
Можна і так правильно подумати. Сонце їх не пече, вони собі пристосовані. Вони не виривають бур'ян, ні з буряка. Можливо, я не знаю, можливо, буряк не такий великий, тому що все ж таки коріння важливе, але говорю за помідори, за огірки, вони були гігантські просто. Скажіть, а так скажемо, далека перспектива, далекі плани, чи не є у вас, наприклад, коли ви вже будете мати сім'ю, взагалі десь від'єднатися від оцей нашої зараз суєти-сует і десь на лоно природи, десь взагалі в ліс? Це перші мої думки, які приходили, коли я почала сироїдити. Я взагалі думала, можна від'єднатися від цивілізації, для чого? Можна мати городик, мати сім'ю і жити щасливою в тому такому маленькому оточенні, в своєму маленькому світі. Але з часом я зрозуміла, що найбільша місія все ж таки людей – це служити іншим. Я хочу бути серед людей, і я впевнена, що свій городик, річечку, хочу мати хатинку біля річки. Це все буде можливо, коли я вичерпаю свої знання, коли я вже буду перебувати в такому блаженстві. Я думаю, це буде ще не швидко. Я хочу пізнавати життя, дуже хочу побачити Європу і працюю все в цьому напрямку. Скажіть, у вас такі думки, ця філософія, такі думки досить зрілі. Ви друзів маєте? От маєте подругу, з якою можете, там, скажімо, трішки попліткувати, десь поділитися якимось чимось сокровенним? Чи через такий спосіб життя і складно знайти друзів? В моєму житті, мабуть, три сім'ї, чоловік з дружиною, які мудрі, філософські, духовні, і мені до них, як то кажуть, прагнути іти, рухатись. Я рада, що вони є орієнтирчиками в моєму житті. І так, я з ними можу про все поговорити, ніхто з них не сироїдить, але вони розуміють, що потрібно якнайбільше вживати фруктів, якнайбільше вживати овочів. І, звичайно, вони вегетаріанці, що дуже важливо для мене і для їхнього здоров'я. Ви можете стати у них учителем щодо сироїдіння, правда, в перспективі десь? Бачите, сироїдіння – це фізичне здоров'я. А почистити духовне здоров'я – для цього потрібні трошки інші методи. Почистити духовне здоров'я для мене асоціюється з постом. Зараз якраз ми наближаємося до посту, 28-го числа розпочинається Великий піст. Ви в піст, сироїдіння – це вже піст. Ви що будете робити? Для вас піст означає щось особливе? Якщо подивитися на піст, напевно, я пощу все життя. Ну, то я про що й кажу, вам вже… Але піст – це дуже хороша моральна розгрузка. Підняття духовного духу, підняття чогось такого всередині, що є в кожній людині. Піст – це дуже добре. Лише єдина проблема, що це тимчасове обмеження. Це тимчасове обмеження. Я пригадую себе, в дитинстві я ніколи не постила, але були в мене там друзі, які в піст не їли м'ясо і чекали Пасхи, пошвидше би наїстись ковбаси. Тобто це такі самообманна справа. Харчування – це взагалі не є піст, якщо обмежити себе у харчуванні, я не вважаю, що це основа посту. Ви самі сказали, що це має бути духовне, правда, очищення. Маємо зв'язку глядача, котрий зацікавився таким методом. Доброго вечора. Будь ласка, ми вас чуємо, ви в ефірі. О! Будь ласка. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до людини, яка вже понад, шановна Іра, понад 10-річчя їсть уже сире м'ясо? Ага, м'ясо. Призваний вампір Коломиї. Ой! Не страхайте нас. Добрий вечір, вампір. Ми з вами знайомі, і я дуже рада вас чути. І, пане вампір, це був ваш вибір. Я свій вибір в житті зробила. Я хочу бути здорова, я хочу померти своєю біологічною смертю. Я не хочу хворіти, не хочу на старості в'янути. Я хочу жити повноцінно. Я до цього прагну, рухаюся. А їсти м'ясо – це ваш вибір. А це ви жартуєте, чи якщо вампір дійсно є? Ви так, чи це жарт? Він себе назвав вампіром. Він себе назвав вампіром. Дуже приємно. Будь ласка, потелефонуйте, ми з вами поспілкуємося. Можливо, у вас так само дуже цікава і специфічна філософія, шановний телеглядач. Отож, 38.00, залишається не так багато часу у нас у ефірі. Тому, якщо ще маєте якісь такі запитання, котрі вас цікавлять, будь ласка, телефонуйте, пані Ірина дасть відповідь. Пані Ірино, молоко. Як бути з молоком? Як бути з молочним продуктами, адже чи мати можливість їх пити сирим молоко в селі, так, тут пастеризується, ми маємо пастеризоване. Я не вживаю молоко. Не вживаєте молоко. Я не бачу в цьому потреби,
Це дуже така індійська філософія. Наприклад, в Індії корова – це священна тварина, так? Угу. І треба задуматись, індуси дуже релігійні, і треба задуматись, чому це саме так. Тому що в нас корови, вони в нас як рабині, раба корова в нас. Вона народилася, в неї телятко забрали, вона молочко тільки для людей дає. Так? Ну, нехай це не, можливо, не в селах, можливо, це на фабриках спеціальних, яких корову тримають в такій загорожі метр на метр, в якій взагалі не можна навіть прилягти добре. Її використовують. Тобто магазинне молоко – це просто страшно. Воно вирощено в таких умовах, створене в таких умовах, що тваринка нещасна, і нещасна тварина не може дати нічого позитивного. Не можу дати вам насправді тих кальцій і всього решту, я в це просто не вірю. А домашнє молочко – це благородно, коли ти маєш корівку, коли ти за нею доглядаєш, коли її любиш, лелієш. В результаті тобі все одно приходиться її вбивати, щоб вона не вмерла своєю смертю, здати її на м'ясо. Це неприйнятно для вас. Я не знаю, так. Як можуть люди там вбити свиню і потім їсти, виростити свинку і потім їсти свинку, яка росла у вас на очах, і вона там не була бруднюща. До речі, свині в природі дуже чисті. Так само, як корівки в природі, наприклад, в Індії можуть жити до 20 років. У нас корівка скільки може? 12 може, дотягне? Ну, мабуть, не завжди дотягне. Виснажується. Вона не може, вона в нас як рабиня, ми використовуємо корівок. Мені не хочеться використовувати корівок. Мені хочеться, щоб вони жили своїм природнім життям. І їхнє молочко потрібно для того, щоб готувати їхніх дитинчат. Так само, як наше потрібне для того, щоб ми готували свою дитинку. Наприклад, сироїди, сім'я сироїдів, зразу після фруктів перейшла на молоко. З молока перейшла зразу на фрукти. Зрозуміло. Маємо ще на зв'язку глядачів, котрі хочуть задати запитання. Будь ласка. Добрий вечір. Доброго вечора. Я з захопленням дивлюсь вашу передачу. Цікава тема у вас сьогодні. Але я хотіла, всі дають запитання, я хотіла висловити свою думку. Будь ласка. Скажіть, будь ласка, ну, в принципі, запитання також. Для чого себе мучити і організм, в принципі, якщо кажуть лікарі, що корисно їсти все, але потрошечки. Для чого себе обмежувати в чомусь? Можна їсти і шоколад, і так само м'ясо. Це ж все дуже смачно і корисно. Я просто, перш ніж ви дасте відповідь, пані Ірино, скажу, що у нас пані Ірина дивляться на неї, вона не мучить себе. Вона настільки виглядає красиво, вона настільки має енергії, що я б не сказала, що вона себе мучить. Хіба артистка добра? Дякую. Чи мучити дякую. Себе? Я таке враження, що дівчина мало слухала сьогодні так, передачі, так, мені так здається. Ну, нехай. Їда, насправді, це є... Я можу, моя думка, моя, тільки моя. Попрошу не думати про всіх, це є сміття. Їсти немає потреби взагалі. Це не є мука, це є розуміння, я хочу їсти живу їжу. Я маю на увазі, що сміття – це мертва їжа, варена, приготовлена, оброблена. Навіть якщо вона приготовлена за любов'ю, це такий маленький самообман, але будь ласка. Фрукти, якщо я помию з любов'ю фрукт своєї коханій людині, своїм батькам, він буде мати набагато більше енергетики позитивної, багато сили, багато цінності, ніж приготовлений суп моїми руками чи там пожарені котлети. І я не те, щоб себе обмежую, я не можу так сказати. Я не мучу себе, це не мука, насправді це не мука. Це розуміння чогось чистого, можливо, якийсь шлях до духовного. Наприклад, поняття агресії мені стало вже давно незнайомим. Я не виросла такою чемною дівчинкою, такою, яка ні з ким не сварилась, не мала ніколи конфліктів. Згадати своє минуле було і було, можливо, періодично. На даний момент, щоб я могла з кимось посваритися, щоб я знала відчуття агресії, коли заполонює мозок і серце, мені це незнайоме. Я не маю звідки взяти агресію, я її не підтримую. Я її не підтримую не тільки м'ясом, яке перше, що приводить до агресії. Я не підтримую її їдою такою, вареною, сміттям. І для мене це духовний шлях, тому мені не важко. Це незвичайно, мене не важко. Пані Ренко, а олія, вона ж пройшла якусь обробку, але в моїй думці це незмінний атрибут харчування. Горіхи. Замінюють. Це жири. Вистачає. Вистачає. А приправи, якщо ви хочете якийсь салатик, немає потреби додавати. Немає потреби. Немає потреби. Маємо на зв'язку глядачів? Маємо? Маємо. Так, будь ласка. Добрий вечір. Доброго вечора. Я маю до пані Юри таке запитання.
Скажіть, будь ласка, на яких чотирьох роботах ви працюєте? І такі енергійні, молоді, ну, звичайно, у вас є енергія і досвід. Просто скажіть, будь ласка, на яких чотирьох роботах ви працюєте? Чи це фізична, чи це, можливо, наукова робота, чи викладацька? Скажу. Якщо не секрет, звичайно, бо... Ні, звичайно, це не секрет. В моєму житті насправді немає секретів. У мене все просто, відкрито. Моя основна робота – я косметолог-візажист. Коли є наречені, коли є дівчатка, яким потрібен макіяж, я роблю макіяж. Це моя основна робота. Наступне – це я сама вивчала, зайнялася вивченням англійської мови, колись були плани виїжджати за кордон. Я інтенсивно займалася англійською мовою і довчилась до якогось рівня. На цьому рівні я можу викладати сама англійську мову. У мене є декілька діток, з якими я займаюся англійською. Мені це дуже подобається, дуже комфортно, дуже зручно і дуже цікаво. Це щось таке нове в моєму житті. Наступне, я вже аж сама забулася. Стільки роботи, стільки планів. Наступне, це, звичайно, я допомагаю в кафе. Я колись працювала там і зараз я з радістю допомагаю працівникам. І скажу навіть більше, на тому етапі, коли я... Тільки починала сироїдити, я працювала там повноцінно, зранку до вечора, до пізньої ночі, коли треба було. Я думаю, що кожен з них зможе підтвердити, я харчувалася поруч з ними. Це були салат з цибулькою, салат без олії. Я дуже себе добре почувала, працювала повноцінно і на протязі місяця повністю віддавалася роботі, віддавалася... Вам уже не було це складно? Ні, мені не було. Я працювала там в кухні, це кафе, там була кухня. Я стикалася з цими запахами. Можливо, в якийсь момент це навіть було трошки випробуванням для себе. Mm. І це мені дало переконати, зрозуміти, що я правильно рухаюся. І запахи мене турбують, ну, декілька секунд. Декілька секунд пам'ять просто пам'ятає, мозок пам'ятає. Але це не складно. А цікаво мені сироїдіння і фізичні навантаження. Чи потребує організм додаткових і чи взагалі з часом потрібно займатися фізкультурою чи спортом? Найкраще для людей, які хочуть займатися спортом, це я вичитала в інтернеті, особисто не стикалася, то підходить фрукторіанство. Це вживання тільки самих фруктів. Це найважливіше для спорту. Не знаю, з чим це пов'язано, але перегляньте відео в контактах, я маю багато в себе, на сторінці маю багато відео, як люди на фруктах нарощують м'язи. Це можливо, таких людей є дуже багато. Знаю сайт, на якому можна подивитись на людей, які пропагандують такий спосіб життя на фруктах, завдяки фруктам спеціальні вправи, можна абсолютно накачати м'язи і фізично себе добре почувати. А ви прихильні до якого виду спорту? Чи, можливо, зарядкою займаєтеся? Чи в майбутньому плануєте? Я тепер себе стала досить добре почувати, досить вільно. І якось вже призабулася, така прийшла блаженна лінь, вже того не хочеться розробити, того не хочеться, бо дуже себе зараз почуваю комфортно. Комфортно. Але, звичайно, це спорт – це невід'ємна частина життя. І я дуже мрію зайнятися танцями живота. Дуже я скинула собі декілька відео, і найближчим часом мені подобаються танці в будь-якому вигляді. І щось таке новеньке, що я ще не пробувала, це танці живота. Дуже це красиво і корисно. Мені. Скажіть, чи проходите ви обстеження особисто, чи рекомендується в таких випадках проходити обстеження у медиків? Себто УЗД, можливо, огляд стоматолога і так далі. Я себе дуже добре почуваю. Турбот ніяких не маю, нічого мене не болить. Недавно стикнулася з невеличкою проблемою, яку я так само думаю, що саме сироїдіння мені швидше поможе її вилікувати, ніж будь-які лікарства. Я вам обов'язково розкажу весною, я думаю, десь треба буде 3 місяці, щоб я вилікувала цю хворобу. Це хвороба ока. І мене, звичайно, направляли лікуватися стаціонарно. Я вдячна лікарям, що вони готові мені допомогти, але, думаю, мій внутрішній потенціал набагато буде сильніше, ніж будь-які антибіотики і таблетки. Я особисто не вживаю таблетки більше 4 років. Ох, це серйозно. Так. А буває біль головна, звичайна, там на погоду, на стресів немає, там, можливо, були все ж таки. За цей час, поки я сироїжу, я з ніяким болем не стикалась. У мене дуже легко цей процес проходить. Я читала в інтернеті, як в інших людей, то буває, що в мене болю як такого не було. У мене буває зубний біль і... Коли жіночі дні, то стикалася з тим. До речі, зараз в мене переноситься це набагато легше, критичні дні. І крім того,
Перший результат, коли я зрозуміла, що щось з моїм організмом краще, ніж завжди, на протязі 2 тижнів після того, як почала сироїдити, в мене пропав запах. Тобто я не чула запаху свого поту. Мені було якось так, думаю, як це можливо, це ж неможливо. І я запиталась потім сироїдів, вона каже, так, це нормально, тому що організм очистився, і по суті він не появляється, немає. Потім такі справи, як нігті. У мене появились нігті, це чудо. Я ніколи не могла відростити нігті, я завжди робила накладні, наклеювала. На кінець-то я можу сказати, що я можу, в мене нігті здорові. Так само волосся. Ну, зміни дуже очевидні, дуже явні, і не можу не вірити своєму організму, а слухати іти перевірятися. Не бачу потреби. Дякую. Маємо на завершення практичного ефіру ще один телефонний дзвінок. Будемо раді вас чути. Доброго вечора. Добрий вечір. Будь ласка. Добрий вечір. Мене звати Аліса. Дуже приємно. Я би хотіла запитати на рахунок дітей. Дітям потрібно, я знаю, м'ясо, бо якщо вони м'ясо не будуть їсти, у них молодий організм, він розвивається, їм треба рости. Якщо вони це не будуть їсти, то припиниться ріст. Дорослими ще те, ну, можна м'ясо не їсти, ну, але ж там... Бачите, пані Ірина розказувала, що в сім'ю сироїдів щасливо бачили, і діти були маленькі. Ну, тут таке, знаєте, я дійсно... не знаю, це просто так, тут по такій є. Сім'ї. Кожен має собі так, має свій вибір, тому ми не, нікого бо є не... Є такі випадки, що не ростуть, і потім дієтологи і лікарі їх обслідовують і приписують, і кажуть, треба м'ясо. Бо тому що хто ми в школах мали ріст, вони м'ясо так, мало їдять. Так, ну, з дітьми так, так а ми, це як кажуть, бо дітьми... то він розвивається організм. Так. Бачите, справа в тому, що я говорила про сім'ю сироїдів, а про сім'ю вегетаріанців їх так багато. Пані, ви подивіться в інтернеті, скільки сімей вегетаріанців. Діти ростуть щасливі. Я не знаю, про які ви говорите турботи, чому діти не ростуть. Це зв'язано зовсім не через те, що вони не їдять м'ясо. У мене в сім'ї є такий наглядний приклад, який я бачу постійно. У мене родина годує маленьку дитину постійно м'ясом. Не годує, вони, мати сама вживає м'ясо, і дитина постійно проблеми з животиком. Я кожен раз прошу, ну перестань, ну хоч трошки, ну хоч якийсь період, будь зміни. Ти не розумієш, від фруктів його буде ще більше здувати. Навіть не хоче мене почути, навіть не хоче попробувати. То тут вже результат очевидний. Дитина просто з руками привикне і буде собі все життя нести отаку хворобу. Почалася вона зі здуття животика в цих декілька місяців. Мабуть, мама вибрала шлях своїй дитині. Я вам раджу не боятися, тому що якщо ви любите свою дитину, даєте їй багато позитивної енергетики, обнімати, цілувати і готувати фруктами – це все на одному тому самому рівні. Якщо ви любите свою дитину і годуєте м'ясом, то ви вже псуєте її здоров'я. Ну, ви практично підвели підсумок нашої сьогоднішньої розмови, пані Ірино, яка була надзвичайно цікавою. Дзвінки продовжують ще до нас надходити, але ефір уже завершився. Я хочу нагадати, якщо вас таки зацікавила ця тема, то у нас є координати пані Ірини. Так само є така всесвітня мережа інтернет, яка може розказати багато інформації про це. Ваше побажання нашим шановним глядачам і завершуємо. Ще раз щиро всім хочу побажати бути здоровими. Як я вже говорила, шлях до здоров'я – жити через їжу. Мудрі люди говорили, ми є те, що ми їмо. І я бажаю вам, не хочете сироїдити, не сироїдьте, але намагайтеся в свій раціон включати фрукти, овочі максимально. Давайте дітям в школу не бутерброди з ковбасою, а побільше яблучок. Нехай їдять хоч цілий день, але багато-багато смачних, поживних, найцінніших, найдорожчих, створених Богом, створених сонцем яблучок. Бажаю всім здоров'я, і якщо хтось захоче дізнатися якусь ціннішу інформацію, якусь більш духовну, я буду з радістю поспілкуватися з будь-ким. Дуже вдячна за те, що почули мене, послухали мене. Вам дякуємо. Так само здоров'я, успіхів у подальших ваших стараннях, у ваших планах, звичайно ж, кохання, і щоб дякую. Здійснилися ваші заповітні мрії. Дякую. Шановні глядачі, дякуємо вам за увагу. Зустрінемось наступної середи. Я обіцяю, буде не менш цікаво, і поговоримо про все, крім політики. Всього найкращого.